Ранок 15 вересня. Маршрутки та автобуси у Хмельницькому всі як один возять пасажирів вже за новими старими тарифами. Скажіть, будь ласка, скільки вас коштує проїзд? 3 гривні. Ви згідні взагалі з цим зменшенням? Дуже довольний, дуже. 3 гривні. Возять за новими тарифами, бо змушені. Так вирішили у міській раді. Проте, зазначають перевізники, рішення приймалося без їхнього відома та без обговорення. Кажуть, нинішні тарифи, як і попередні, для них збиткові. В автобусах 21-22 маршрутах середня кількість пасажирів за день 800 пасажирів. Візьміть по 2,50, це буде на сьогоднішній день 2000 гривень. На сьогоднішній день автобус, великий габаритний автобус споживає по місту, середня заправка його на день 100 літрів, тобто 1700 гривень. На сьогоднішній день і 2000 виручки, тобто 300 гривень лишається. Треба цих 300 гривень заплатити людям зарплату, заплатити оренду, заплатити податки і, а собі не то, що про що, якісь запчастини. Тобто це абсурд даної ситуації. Чи це часом не чиясь піар-акція, керівник Асоціації перевізників Хмельницького коментувати не хоче. Каже, хай люди самі роблять висновки. Але просить зрозуміти, що за комфортне обслуговування треба платити. А поки за браком коштів економлять як можуть. Запчастини ми вже не купуємо. Стараємося їх реставрувати, а ні, то брати з тих автобусів, які списані. Масла ми міняємо не через 10 тисяч кілометрів пробігу, а через 35-40 тисяч. Купляємо запчастини не якісного виробника, а китайського виробника, які довго не служать, але зате вони дуже дешеві. Перевізники попереджають, якщо їх не почують владні структури, то в будь-який момент змушені будуть зупинитися. Ми будемо, як перевізники, вимагати ціну на сьогоднішній день, обґрунтована ціна, мінімум 4 гривні на проїзд маршрутному таксі. Це ціна обґрунтована. Можливо, в нашій недостатня, але вона більш-менш обґрунтована. Тому на сьогоднішній день вартість вже не стоїть про 3,50, ми будемо добиватися своєї ціни, є розрахунки, йти законним шляхом на 4 гривні. Світлана Золота, Максим Захарченко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.